Лол – будинок із сюрпризом. Альта, Солодуся, Роля, Бабулес, Леді Діва, Неонка, Королева Бджілка, Медуся. Лол – будинок із сюрпризом. Кафе. Такий от наш будинок сюрпризів. Влаштовувати зручненько краще місця не буває. Місце, яке вам зможе більше сподобатися – це локація для фестивалю. І що таке та локація? Ми навіть скасували фотосесію, щоб сюди прийти. Не дарма. Привіт, Груві. Наш зв'язок обірвався. То яка локація фестивалю? Це міська арена «Іскростадіон»? Думаю, цей дах причудовий. Для репетицій. Але де проведемо сонячний фестиваль? Ну, може, на цьому даху? Що? Для 300 осіб? На моїх заходах людей не менше 500. О, ні. Ні, що сталося? Добре, добре. Я забула забронювати місце. А тепер уже все всюди зайнято. Мені стало зле. Кристал настрою згоден. Ну, тут є й світлий бік. Але я його поки що не знайшла. Ви не хвилюйтеся. Я щось вигадаю. У мене є ще одна ідея. Думаю, я знаю, про що ти. Ми знайдемо ідеальну локацію. Ви на схід, ми на захід. Ви на південь. І стрінемось у кришталевій пустелі. Хоч насолодимось заходом сонця. Тут гарно, це правда. Тут ви дуже щасливі. Привітик! Я вішала підкову на задньому дворі і почула вас. Щось ви похнюпились, як ті мокрі курки. Ми шукаємо локацію для фестивалю, бо стався казус. І вже прийшли моделі, і... Вона не хотіла. Ми могли би самі... Кажете локацію? Я не знаю, що це значить. Це щось на кшталт сцени. Я без надії. Я дуже зайнята, будую сцену, тож не до сварок. Хочете сварки? Геть! Самозірко, а в тебе є ще молотки? Іха! Знаю, що ви думаєте, і поміч не зайва. Адже я не дизайнерка. Я так. Ух ти! Невже це ми створили? Усі підтвердили участь. Стільки виступів, що на кожен номер 5 хвилин. О, більше жодна деталь не вислизне від мене. Навіть найкращі можуть помилитися наспіх. А де тут гримерки? О, їх же немає! Але для показу усіх наших моделей треба перевдягатись. Та пусте. Покажемо по 2 вбрання від нас обох. Ні, це не ваша хиба. І я не дам тобі урізати моделі до 2. Я розберусь. Це дуже люб'язно, Груві. Я зараз розплачусь. Чи обійму? Я жайворонок, тож я вже піду додому, добре? Нам усім слід відпочити перед фестивалем. Згода! Коли моделі пройдуть через ці двері,
Я клацну цю кнопку, і їхні костюми зміняться на мої просто у вас на очах. Тобто ти щойно дала їм... Твої костюми, але інші. Кожна модель буде у двох вбраннях. Спершу дизайну неонки, а потім мого. Наче чарівне перетворення. Представляю! Прошу, дивіться. Ох, вже час. Нічого, спробувала. Та нам треба йти. Може, краще піди подивися шоу? Ти його створила. Після всіх зусиль я почуваюся чужою. Ох. Модні дизайни дивовижної неонки. Вдалося! Мої дизайни теж побачать. І... дивовижне перетворення на костюми від Груві. Так, костюми Груві на подіумі. Оце дивина. Це найбільший сюрприз в історії сюрпризів. Несемо музику і колір. За рожеве. Люблю змінювати образи. Я завжди розвиваюсь. Так.